США скасовують візи для громадян Польщі. Про це заявив президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Про можливе включення Польщі в американську програму скасування віз Трамп заявив ще минулого місяця. Ця програма надає громадянам країн-учасниць право в'їзду до Сполучених Штатів з метою бізнесу чи туризму до 90 днів без візи. Раніше повідомлялось, що відсоток відмов у візових зверненнях до консульств США у Польщі вперше в історії впав нижче 3%, а це необхідна умова для відповідності безвізовій програмі США.